Забудовники об'єднуються проти хабарництва. Аби підтримати державну антикорупційну програму, компанії ринку нерухомості підписали відповідний меморандум. Адже підкупи в корпораціях – явище гірше, ніж такий прояв на державному рівні, кажуть експерти. Корупція – таке явище, яке має попит і пропозицію. Попит, ми розуміємо, звідки йде попит, але пропозиція часто густо надходить якраз від корпоративного сектору. І корпоративна корупція, а це вже корпоративна корупція, це надзвичайно ганебне явище, нічим не гірше, а навіть, можливо, ще гірше, ніж явище пов'язане з корупцією в державних органах. Окрім підписання меморандуму, проводитимуть навчання персоналу та низку інших заходів. Фахівці впевнені, такі кроки сприятимуть розвитку чесного бізнесу. Це і робота з персоналом, виховання персоналу, поширення антикорупційних практик, робота з документацією, яка не дозволятиме, вульгарно скажемо, давати хабарі, а насправді не дозволятиме навіть найменшого корупційного ризику у діяльності, операційній діяльності компаній, пов'язаних з нерухомістю та будівництвом. Через поширене явище корупції у нерухомість надходить мало інвестицій. Забудовники скаржаться, постійне хабарництво змушує іноземних інвесторів добре подумати, перш ніж вкладати гроші в Україну. Адже складні процедури отримання відповідних документів і терміни їх видачі майже завжди залежать від розміру підкупу. Ніхто із серйозних іноземних гравців навіть не планує заходити в ринок до того моменту, поки він не зможе точно розуміти, що відсутствує корупція при отриманні всієї дозвільної документації. Сроки видачі цієї дозвільної документації зрозумілі, ясні. Передумови до покращення ситуації на ринку нерухомості є. Однак потрібно, щоб компанії-забудовниці долали корупцію самотужки і не покладалися лише на державу.